Я вас радий побачити. Може, хтось бачив вже вийдіть на доповідь на Java Community Foundation Testing. Може, хтось вже бачив по Java Community подібну доповідь, але, наскільки ми знаємо, там було людей трошки менше, тому, безперечно, тут є якісь нові люди. Не. Нормально чути? Нормально. Ну, я постараюсь голосніше. Так от, ну, не знаю, що почати. Почнемо, напевно, з юніт-тестів. Хто пише юніт-тест? Дуже добре. А хто чув щось про мутейшн тестинг? А, трохи чув. Це, напевно, ті, що були на Java Community. А хто використовує мутейшн тестинг? Двоє? Нічого собі, я думав. Це один проект. Добре. Так, значить, для чого нам потрібні юніт-тести? Для того, щоб ми знали, що наш код працює так, як ми хочемо, і щоб ми мали якесь таке почуття сейфті. Тобто, якщо ми взяли там, не знаю, інтернал проєкт, він почав там щось ковбасити, то ми знаємо, що якщо він щось напише не те, то у нас тести впадуть. І якщо там, у нас гарно настроєний continuous integration, то те, що він накопасив, на продакшн не попаде. Ну, добре, руку дрону. Я розказую, які тести писали, щоб їх писали багато, щоб не було хороше покриття. Так, покриття. Значить, що таке покриття? Це така метрика, яку, як правило, міряють всякі сонари і інші різні тулзи, типу Емми, яка каже, що так, ми покрили там 80% кода тесканих, 100% кода тесканих. Ну, що це насправді значить? Це значить, що у нас є якісь там, якась послідовність команд, і що юніт-тести у нас пробігли по цій послідовності. Чи добре вони пробігли, чи ні, це питання вже інше. Отже, чи гарантує 100% каверідж те, що у нас код є, як то кажуть, нерівним і стійким до, як це сказати, обдарованих інтернів. Окей. Я намагався брати не менше 24-го розміру, не знаю, його видно добре? Там? Ну, видно. Ну, окей. Я тут вже зблизька бачу, що видно погано, але... значить... Ух ти! Не работает. Ничего. Да, вот простий шмат... простий шматочок коду ліворуч, там є два методи. Один перевіряє, чи є число позитивним, другий перевіряє, чи є число негативним. Методи прості, як двері. І на цій методі у нас є два тести. Один перевіряє, типу, а ну попробуй, чи у нас двійка позитивна. Позитивна – true, це кльово. Мінус два негативне – негативне, все кльово. Ці чотири методи, ну, тобто два методи і два тестових методи, дають нам coverage в 100%. Ну, не зовсім. Я ідею дивився. А тепер, якщо вже хтось має думку по цьому приводу, тому що я знаю, це цього користується mutation тест. Ну, насправді тут, по-перше, блокінг, якщо візьмете, воно зауважить, що тільки одна з блоком пройдена. Тобто, навіть каверідж не буде 100%. Так, це вже бранч каверідж. Бранч каверідж, так. Ну, а те, що не межа каверіджа, лишаючись, можна побачити, що щось не так. Окей, може, в мене баг плагін просто до ідеї. Так от, суть в тому, що цих тестів недостатньо. Хоча нібито вони пробігаються по коду. Так, якщо я додам сюди ще парочку тестів, які будуть перевіряти негатив, воно буде... Це одно з нюансами. Зараз на нюанси ми подивимося. А що, якщо ми от, якщо ми в цьому методі, ну не ми, а такий дуже розумний трейні, поміняє нам, наприклад, з більше на більше рівне. Тобто, хто пам'ятає математику, 8 клас, здається, може і менше, позитивне число – це те число, яке більше нуля. А у нас може потрапити... Вкластися, наприклад, якийсь такий трейні, який не знає добре математики, він вирішить, що все, що не негативне, все позитивне.
і переправить нам код. І якщо в нас залишиться такі самі тести, вони пройдуть, це піде напроти, ніхто не буде знати, поки не полізуть бази. Це погано. І що робити? Каверідж не 100%, але майже проблема. Для цього проблема досить давня, її вперше піднялися, напевно, в 70-х роках минулого століття. І придумав таку штуку, як mutation testing. Суть в тому, що у код, наш код, ми вносимо зміни. І дивимося, чи при цьому наші тести покажуть, що ми внесли зміни, чи не покажуть. Оскільки ми вже в 21 столітті, то зміни ми вносимо не самі, використовуючи якісь автоматизовані тулзи. Чому це не переживалось в минулому столітті? Тому що не вистачало потужності. Бо змінювати код, потім його заново використовувати, це дуже накладно. Воно, в принципі, зараз накладно вже настільки. Тому що колись був Intel 8106, так там Core i7. Трошки швидше працює. Я цей слайд мав показати на хвилину раніше. Так, які ми можемо внести мутації в код? Це може бути типу того, що вніс нас трині. Поміняти, наприклад, з більше на більше рівне. Можемо поміняти end на or десь. Можемо прибрати виклик якогось void метода. Додати якусь інкрементацію, інверсію. Досить багато різних варіантів. І наші тести, по ідеї, мають це все ловити. Тобто, виходить, що ми цією технікою ми тестуємо ніби не код, ми тестуємо наші тести на те, наскільки вони добре покривають наш код. Така от друга похідна від коду, виходить. Для чого це може бути потрібно, крім історичних країнів? У нас може бути проєкт з якоюсь хитрою бізнес-логікою, з якого давним-давним, 5 років тому, пішли люди, які почали писати 10 років тому, і які забули написати документацію. Тому, якщо в нас будуть тести, які будуть покривати всі кейси, навіть ті, які в коді явно не вказані, вони будуть падати, ми будемо знати, що щось йде не так. Такий ніби профіт. Проблема в тому, що це виходить в 2, в 3, в 4 рази більше роботи. Це може бути трохи тяжко. Загалом структура проста. Ми змінюємо код з якоюсь тулзою, потім перевіряємо, чи наші тести працюють. Працюють добре, не працюють, дописуємо. Тести фігно не вистачає. Щоб ми це все руками не робили, деякі добрі люди написали таку тулзу, називається P-Test. Вона зараз в версії 1.1.4. Тулза досить зручна, має плагіни для Maven, для IntelliJ IDE, для Anta, для Gradle, для Sonara. Я з того пробував тільки Maven IDE. Чим воно зручно? Ми пробували Gradle. Бачите, є досить практично пристань. Тепер які у нас є нюанси з тим? Незважаючи на те, що у нас комп'ютер зараз потужніший, ніж в минулому столітті, якщо ми введемо в код 50 різних мутацій, нам треба 50 разів прогнати купу тестів і подивитися, чи все працює. Це, як я вже згадував, затратно. Кастомер може не хотіти платити за ці штуки. Тому треба якось діло оптимізувати. Для оптимізації теж є різні варіанти. Наприклад, нам може бути не потрібно покривати все-все-все-все такими тестами, а лише якісь критичні частини. Відповідно, ту саму схитру бізнес-логіку, якісь важливі критичні місця. Або, як мінімум, наприклад, якщо ми працюємо по скраму, у нас є якась user story, ми в межах цієї історії робимо собі покриття, щоб ми знали, що все окей. І далі, ми один раз прогнали, написали всі тести, які нам потрібні.
і наступні запуски ми вже цю частину кода не рухаємо. Тобто покриваємо мутаціями тільки той код, який вноситься змін. На випадок, якщо у нас параноя, ми хочемо бути впевнені, що це не поламалося, ми можемо включати таку перевірку цього коду, наприклад, там nightly build, ну або рідше, якщо воно багато часу займає. Для прикладу, на цьому тесті, якщо не помиляюсь, Yoda Time перевіряли. Без них тести проганялись на якомусь там умовному еталонному процесу 2 секунди. Ні, ми 2 хвилини, 2 секунди щось мало. А повний набір проганявся 48, виходить, хвилин. Тобто, якщо покривати все, це буде затратно. Відповідно, треба утримати баланс між тим, що нам треба, і що ми собі можемо дозволити. Ну, якщо хтось хоче спробувати, то удачі. Які, може, питання? Так. Тобто, є ті набір стандартних мутацій, чи еквівалент ми змінюємо на O, більше, не менше. Припустимо, у нас є метод, мабуть, погано написаний метод, який великий, і в ньому є там багато умов end і багато більше-менше. Цей пайтест, він зробить типу одну комбінацію мутацій для цього методу? Чи він робить там якусь кількість можливостей комбінацій? Він робить всі. Там є деякі опції настроєння. Тобто, наприклад, по різних типах мутацій можна вибирати, які включати, які не включати. Наприклад, ми хочемо, щоб включити, наприклад, множення на мінус 1. І, наприклад, не хочемо перевіряти викрут порожніх методів. Там є, здається, 6 типів стандартних, які по дефолту включені. Плюс можна додавати якісь, які потрібні, або стандартні виключати. Це в конфігурації MountPlane. Крім того, там є, якщо не помиляюсь, поки що експериментальна фіча, щось типу як глибина зв'язаності, тобто, умовно кажучи, воно дивиться код, робить якісь зміни, і якщо цього вкладати більше, воно може ніби до змінного коду накладати ще зміни, тобто ніби нагромаджувати мутацію на мутацію. Приблизно так. Можливо, десь в наступному релізі воно буде вже більш стабільно. Але воно все досить конфігурабельно, тому з цим можна гратися, якщо дозволяє час і бюджет. Воно, грубо кажучи, робить так. Воно робить мутації. Відповідно, наприклад, ми змінили код в якомусь місці. Поставимо, наприклад, множення на мінус 1. Воно проганяє тести по зміненому коду і дивиться, чи якийсь тест впав. Якщо жоден тест не падає, значить, ця мутація не виявляється наявними тестами, і воно сигналізує про таку помилку, що у нас є мутація, яка тестами не покрита. То виходить, що робить розумний будинок. Ну, як сказати, якщо у нас тест не впав, значить ми можемо змінити код, так що тести про це не будуть знати. Це якби основна причина для використання mutation testing. Тобто, якщо ми хочемо зробити, щоб наш код був ну, такий стабільний, щоб будь-яку зміну ми ловили, що там хтось щось поміняв, то нам потрібно покриття цими. Ну, план проведення тесту врахування мутацій. Тобто, в принципі, якщо шматок буде не критичний, ми його можемо не покривати. І можемо, відповідно, навіть знаючи, що там якась мутація не проходить, але оскільки вона, наприклад, не критична, або тест на неї буде по якійсь причині написати тяжко, ми можемо її впустити. Це вже залежить від технічних репарень. Ну, тобто, інші, чи я правильно розумію, тобто це має можливість перевірити, чи ми всі бренчі в коді покрили, чи ширше поняття. Воно перевіряє не тільки, чим покрили бренчі, які наявні в коді, бо це покриває звичайний бренч каверидж. Воно, можна сказати, дозволяє перевірити, чи покрили ми бренчі, які в коді ще нема, з тим, щоб ми знали, що їх там не буде.
ну, навіть можна це інакше сказати, що каверш показує, що ми виконали код. Навіть якщо ми не напишемо ніякого асерта, нам каверш покаже, що ми його виконали. Асерта не буде, код нікого не тест нікого не впаде, але каверш буде 100%. Так, є такий нюанс. До речі, ну, я скось був на приводі, то знаєте, там досвідки код писав, які тести, точніше. Які в кінці писав асерт true. Тобто добре, що немає ексепшн. Так, такий варіант, до речі, теж условно, тому що якщо у нас буде, не буде асерт, у нас тест не впаде в принципі, і ми це не слово. Окей, ще питання? Якщо брати так в великому скопі, то напевно цю теоретичну основу можна підвести до SQL. Але я не пробував. Стосовно, наприклад, тесту, власне, він, ну, наскільки я знаю, це чисто JavaScript бібліотека для роботи з JavaScript кодом. Справді, найбільша трудність, яка ж ми з'явилася, це з'явилася з розвитком віртуальних машин, типу Java віртуальна машина, один віртуальний машин, тому що там набагато простіше модифікувати байткод і це відловлювати коректно, тому що якщо ти на процесорі вживу відловиш, ти можеш просто розрішенути цю сесію повністю. На скелі не піняти там модифікувати це відловлювати. Тобто може бути скелі. Може щось робиться, а Java з дотнетом це найпростіше зробити. Я, якщо чесно, ну, не знайомий з тим, що під SQL писав навіть юніт тест, тому... Перший до SQL є юніт тест. Так, окей, я став відчуття. Можна трошки голосніше, я погано чую. А що ви думаєте про 100% кави? Тобто це demand, must have 100% і все? Це дуже добрий must have, це для критичного коду, який прям такий бізнес-критикал, що якщо там найдуть баги, то це будуть страшні втрати і таке. То нема змісту покривати там, етери, сетери, все таке. І ну, як з менеджментом домовитись з кастомером? Це up to you. Так? Для того, коли я цьому танцю треба тести рано та ще раз, я маю увазі нормальний тест-пазу вдивлення проєкту, чи ні? Бо я цей момент пропустив. Коли, коротше, ціну пазу я не візу? Якщо ви використовуєте, на, наприклад, на Unplugin, там є спеціальний goal, при запуску ви вказуєте параметри, ну, наприклад, package або там класи, які вам потрібно чекнути. Воно по цих класах здійснює мутації. По кожній мутації... Це тест-фази чи це окрема тест-фаза? Це є окрема фаза і... Загалом не рекомендується прив'язувати її до тест-фази, тому що тоді тести будуть бігати набагато довше. Але виходить, що тести раняться два рази, так? Тоді раняться стільки-скільки є мутацій. Тобто, якщо код можна змінити 29 способами, тести будуть ранитись 29 разів. Тому його не дуже добре включати в стандартний процес для цього коду. Його є зміст запускати окремо для тих шматків, які модифіковані. І, можливо, якісь там нічні білди, коли воно може собі там цілу ніч ранити тести, нікому це не буде довжа. Тому що, ну, по факту, воно трошки, якби, потребує ресурсів і часу. А воно якось аналізує, які тести ранити, чи тупо при кожній мутації ранити всі білди? Так, там є якийсь смарт-аналізатор, який... Воно проранить тільки ті тести, які... Які ефекти той код? Які вона бачить. Насправді, ми рано з себе спочатку юніт-тести, а не пам'ятаю, чи це точно треба, чи не треба, бо вона реагує на те, що вони мають не падати. Тому що тести падають, немає сенсу рано під тест. Другий момент вона аналізує, які, ну, тобто, те, що робить каверш, що подібне, якщо той тест не походиться по тому класу, який мутується, то немає сенсу наразі. Вона збирає собі таку, що для цього класу, наприклад, ці три, вони там зачіпають його. Рано тільки той кусочок. Реально.